Якби тобі не була, все одно тебе знайду. Як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок. Що? В ефірі Петрос Ньюс. А ви знаєте, як називається наша телепередача? А я вам скажу. Канал «Галиш до кінця» презентує. Я постійний журналіст, як це називається, кореспондент Мар'яна Ігорівна. І мій вірний друг-оператор, старий пес цього табору, танк 64, моя любов, Оксана Михайлівна. Галиш до кінця, Галиш до кінця, Галиш до кінця. В нашій програмі. Кожного дня ми будемо знімати вам невеличке міні-інтерв'ю дітей, батьків і всього того, що відбувається за цілий день. Надіюсь, вам сподобається. А знаєте, в чому наша фішка? Тому що Галиш до кінця ніколи не видає сумних випусків. Тому що Галиш до кінця завжди веселий і з посмішкою на позитиві. Тому що Галиш до кінця – це стиль. Тому що Галиш до кінця – це клас. Тому що Галиш до кінця – переможе усіх вас. Доброго ранку, табір Петра. Сьогодні у нас перший день заїзду, і ми йдемо брати інтерв'ю у наших батьків і дітей. Хто наша перша жертва? Дівчинка, дівчинко, ти будеш нашою першою жертвою. Як тебе звати? Ліза. Ліза. Ти перший раз нас в Петрусі? Так. Да. Що ти очікуєш від цієї зміни? Веселощі. Веселощі? Так. Да. Надіюся, ніхто не ви. Скажи, будь ласка, ви привезли своїх дітей в табір Петрус. Як ви думаєте? Вони не захочуть на другий день додому? Питайте начальника. Начальник, ваше слово. Я думаю, що якщо ви будете гарно доглядати і гратися з ними, то не захочуть. Ми будемо. Обіцяєте? Так, ви дітям багато грошей залишили? Ще не залишав. Ще не залишав. Mm. Тихо, ми беремо інтерв'ю зараз. Оксана Володимирівна, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте цієї зміни? Я очікую не захворіти. Хороших дітей, що не так вони будуть хороші, і класних емоцій. Ефір пішов? Валентин Васильович не виходив. Петро Вікторович, ви готові до дітей? Ні, а діти готові до мене? Ні, то ні, ушлі отсюда. Тебе не можу я забути, пісня на повторі. Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі. Я не можу за... Студія! Значить так, початок третьої зміни і в нас новий діджей. А яка в нього кличка? Діджей Санті... Санті Хакс. Санті Хакс, Хакс, Хакс. Що це таке? Що таке діджей, ми знаємо. Діджей — це те, що... Це не тільки той, що грає, це той, що і пише музику по праву. По праву. А що таке Санті Хакс, Богдан Русланович? Санті Хакс, ну, не знаю, якось само так прийшло на мою думку. Ігорна Михайлівна працює. Хлопці, я ось візьму інтерв'ю. Ставайте. Аля. Так, Тіма. Подивіться уважно, всі дівки, завідуйте, які в Тімі вії і очі. Це просто ідеальний мужчина, Бред Піт віддихає. Що ти, Тіма, ржеш? Най завідують? Молчу. Роман, це дуже класні веснушки. Ну да. Роман, ти теж перший раз в таборі, чи ти вже теж якихось був? Ні, я був, але в Петерсі перший раз. А гори любиш? Ну да. Ну да? Да, Чи більше на море? Не, я люблю більше море. Море? Да. Ну нічого, цього разу полюбиш гори. Ми підемо на ріку, ти вмієш плавати? Звісно. Чи мені треба тебе спасати? Ні. Дивись, щоб я тапочки не ловила по руці. Значить так, дорогі глядачі, якщо Роман не вміє плавати, ми придумаємо наказання. Промайно чи рідні, без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно. Промайно чи рідні, від смутку я втомлена, сумно мені без твоїх променів. Чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов, га? Ти ж про мене нічого не знаєш, на душі так боляче, я роблю, вигляд, що все хорошо. Тільки ходжу я по місту, випромінюю, чи радість розпиляю, чи любов. Що я хочу почати? У нас є для вас дуже красиві дві
інформацію. Так хочу тебе зустріти зараз саме тут нарешті знов. Тебе не можу я забути, пісня на повторі. І кожне літо продюсує безліч ось таких історій. Я не хочу залишатись на душі минорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь. Промайнуті дні без твоїх промені. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуті всі дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх промені. Не проміняла ні на що бою я. Промінюють мені так сильно. Ніби я граю роль на тебе, для тебе в багатосерійному фільмі, теленовелі латіно під назвою «Рай дель Соль». Фінальний кадр, поцілунок на вілі. Твій промінь мене знайшов. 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 Промайнуті дні без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуті всі дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів. Не проміняла ні на чому їх я. Галич до кінця, в 10. Галич до кінця. Так все. Галич до кінця.